На сцені Хмельницького міського будинку культури прем'єра мюзиклу «Кожен є іншим». Учні Хмельницької школи номер 6 ставлять його вперше німецькою мовою. Це історія про пригоди зайця Ганса, який не любить морку. У пошуках однодумців він зустрічає зайчиху Лілі, який морква теж не до смаку. Мюзикл розрахований на школярів із початковим знанням німецької мови. Вокальну частину виконують старшокласники, а в головних ролях – учні 5 класу. Мені дуже подобається ця роль. Я вчила багато слів, це було дуже просто. В нас є 2 сцени, і ми з ним граємо разом. Під час роботи над виставою було дуже класно вдіватись в костюми, коли нас малювали, і вчити слова – це було теж весело. Для когось, може, це складно, але для нас це було легко. Костюми і декорації для постановки школярі готували вдома з батьками. Вчителі ж відповідали за вокал і акторську майстерність. Музична частина мюзиклу у нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю. Гьоте-інститут розробив саме оцей мюзикл, надав нам сценарій, музику для використання, поради з режисури, і ми вирішили взяти участь і зробити подібну постановку. Це для нас був такий невідомий досі досвід, і для дітей, я вважаю, теж, але нам сподобалось. Постановку мюзиклу «Кожен є інший» Хмельницька спеціалізована школа німецької мови номер 6 присвячує року завершення німецької мови в Україні. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.